Слава Україні, Героям Слава. Ми, брати Кошовенки, хочемо подякувати телеканалу «Прямий». Вони єдині, хто прийшли на суд підтримати, відзняти, донести правду. Да, по судилищу над святою людиною, нашим побратимом капеланом. Ми звертались до багатьох журналістів, до блогерів, то, на жаль, тільки вони і ми з братом прийшли. І громадські. Лупимо скалу вперед до перемоги. З повагою, брати Кошовенки. Амінь. Микола, є надія на перемогу? Так завжди є, з Господом вона не зникає в принципі, як і сам Господь вічний. Так і наша надія, вона має під собою всі абсолютно підстави, щоб бути виправданою. Господь щось каже, він виконує 100% за відміну від нас. Тому надія є, і віра є, і правда Божа в світі є. Я вилаю, що коли ми передовжуємося чергові. Якщо хтось із них там помиляється, чи свідомо, чи не свідомо, то дай їм покаяння, Господи, що вони дійсно чесно все вирішили, правильно вирішили. Якщо вони не хочуть каятися в цьому, то ти, Господи, зверши свій суд і над ними, Господи, тому що ти над усім стоїш, і ти, Господи, їх покарай за це нечестивість, за цю нечесність, Господи. І приведи їх все-таки теж до покаяння. І ми молимо, Господи, щоб ти зараз ліві направляв це судове засідання, щоб ти, Господи, дав мудрості от, і нашим адвокатам, і Ігорю, що і як правильно говорити. І щоб ти, Господи, це все звершив по твоїй волі, по твоїй милості, для твоєї, Господи, слави. Просимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Можна й Отче наш. Давайте Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Засідання завершилося. Захисник Надіч, підозрюваний Плохой та прокурор Сталевчук. Повна фіксація судового засідання здійснюється за допомогою комплексу «Старець-Камінь». Справа розглядається у складі суддів Лашевич, Рибак, Ященко, секретар судового засідання Радченко. Так, прокурор Сергій Олександрович, вам права обов'язково, прокурора відомо зрозуміли, відводи складу суду секретарю. Всім довіряю. Довіряю. Знову задоволена, вам аналогічні запитання. Так, зрозумілі права, ми мали додаткових потреб роз'яснювати їх і відводити. Ігор Валянович, народилися 27 лютого 76 року в місті Татарбунари Одеської області. Громадянин України, маєте вищу освіту, одружені, є військовим капеланом, зареєстрований за адресою Одеська область, місто Татарбунари, вулиця Післовська, 19, проживаєте за адресою Київської області, Високосинський район, село Петропавлівське, Борщевівка, вулиця Черкаська, 17, квартира 7. Раніше не судимі. Правильно ваші анкети дані проведені? Так, чесно. Правильно. Ігор Валянович, права обов'язку вам в судовому засіданні відомо розуміли? Відводи складу суду секретарю прокурору? Немає. Відсутність. Дякую. Сідайте, будь ласка. Чи мають сторони пропитання до початку доповіді у справі? У сторони обвинувачення? У сторони захисту? А потім під час судового засідання я надам всім На все документи якісь, так? Пояснення письмо. Письмове пояснення, зрозуміло. Дякую. Доповідається з місця скарженого ухвали до апеляційної скарги. Ухвалу слідчого судді Галатівського району суду міста Києва від 21 вересня цього року частково задоволено клопотання слідчого
Харкевича, погоджений з прокурором Масиком та застосовано запобіжний захід у відтриманні партії до 19 листопада 2022 року включно. Визначення доставив розмір 40% мінімум для презентації осіб, що становить 104 тисячі гривень. Щодо плохого Ігоря Амеляновича, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 201 за значком 2 Кримінального кодексу України. Згідно з ухвалою слідчого судді, застосування запобіжного заходу щодо плохого у вигляді тримання під вартою обґрунтовується тим, що він підозрюється у вчиненні вказаного кримінального правопорушення, може переховувати підозрюваний до судового розслідування та суду, незаконно впливати на свідки у цьому провадженні, а також перешкоджати кримінальному провадженню і іншим чинам. Крім того, слідчий суддя покласти нарахування даних особи підозрюваного і дійшов висновку про недостатність став для застосування щодо плохого більш м'яких запобіжних заходів ніж тримання під вартою. Не погоджуючись з таким рішенням, захисник Надіч подавав інтереси підозрюваного плохого апеляційну скаргу, в якій, вважаючи ухвалу слідчого судді незаконною, просить її скасувати та постановити нову ухвалу, якою відмовить у задоволенні клопотання слідчого. Стверджує, що повідомлення плохому підозрі є необґрунтованою, оскільки відсутні докази причетності останнього до інкримінованого йому злочину. Також вказує на те, що під час розгляду клопотання не було доведено, що існують ризики, які передбачені статтею 77 КПК України, а також не доведено, що жоден із визначених запобіжних заходів із тримання під вартою не зможе запобігти ризикам зазначеному клопотанні. І також захисник стверджує про те, що плохой має виконувати свої обов'язки, які спрямовані на захист нашої держави, і все це потребує вільного працювання останнього. Доповідь закінчена. Нонна Дендронівна, будь ласка, вам. Ви підтримуєте свою апеляційну скаргу? Так, що ми заповнюємо. Так, Ігор Омелянович, підтримуєте апеляційну скаргу свого захисника? Так, що нас підтримуєте. Підтримуєте. І, будь ласка, ваше ставлення до апеляційної скарги. Що нас до апеляційної скарги? Ставлення, ви її підтримуєте чи заперечуєте? Я заперечую, що не заперечую. Дякую, присідайте, будь ласка. Нонна Дмитрівна, будь ласка, ваші пояснення з приводу подрою вам апеляційної скарги. Шановний суд, судді першої інстанції, коли суддя слідчий розглядав дане клопотання, він, на мій погляд, можливо, це суб'єктивно, але я виходжу чисто, що він усунувся від дослідження доказів, а також не забезпечив реалізацію наших процесуальних прав з приводу захисту в тому числі. А зараз я спробую вам пояснити, що на суд. Судове засідання відбувалося наступним чином. Обидві сторони виказали своє відношення до клопотання. Ми встигли, що на суд заявити клопотання про виклик цей допит свідків. Суддя сказав, що це клопотання передчасне. Я вважала, що ми його можемо повторно заявити вже під час дослідження, тому що вона реально виходить з документів. І далі, шановний суд, ми змогли встигнути заявити клопотання про долучення письмових доказів, які підтверджують невинуватість мого клієнта, і на тому завершилося. Тобто суддя не досліджував в судовому засіданні жоден документ, який є додатком до клопотання, не надав нам право з цього документу виказати і звернути увагу, в чому є порушення. В такому випадку, шановний суд, суддя само усунувся. Більш того, якщо взяти повний текст судового рішення, суддя так і написав, що суд, слідчий суддя під час визначення розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу не досліджує з точки зору допустимості і законності документи, які є додатками і доказами. І я, шановний суд, вважаю, що це велика помилка, і такий висновок він суперечить чинному законодавству. Тому що саме на слідчого судді покладений обов'язок забезпечити законність прав і усунути можливі порушення особи, щодо якої намагаються провести кримінальне провадження і обмежити її в якихось правах чи свободах. Шановний суд, я би просила вас дослідити письмові докази, хоча б коротенько, для того, щоб ви усвідомили, що наразі ми маємо клопотання за кримінальним правопорушенням, яке визначено в статті 201 з позначкою 2, де зазначено, що продаж товарів гуманітарної допомоги, пожертва подібного, безоплатної допомоги або вкладання інших правочинів. Шановний суд, то зрозуміло, що кожне правопорушення має певний склад. Це суб'єкт, об'єкт, об'єктивна і суб'єктивна сторона. Чи мають матеріали кримінального провадження
предмет злочину. Тому що в даному кримінальному провадженні предмет злочину має бути спеціальним. Це не може бути просто транспортний засіб. Це має бути транспортний засіб, який набув статусу гуманітарної допомоги. Тобто до нього мають бути певні підтвердження. Цих підтверджень, шановні суд, в документах немає. Я більш того, після судового засідання, оскільки ми отримали аналогічні матеріали по питанням, я ще спеціально прибула до суду, передивилася кожен аркуш із матеріалів судової справи і переконалася в тому, що жодного документу про те, що предмет злочину, як вони вважають, набув статусу гуманітарної допомоги, не надано суду. Шановний суд, якщо не надано склад по кримінальному порушенню, яким чином взагалі можна говорити про те, що це є кваліфікація статті 201? Ні, шановний суд. Більш того, я вам хотіла звернути увагу, що матеріали цього клопотання містять певні протоколи, які свідчать про те, що мій клієнт має ймовірність до одного транспортного засобу. Це Нісан Тіана, Тарано, 2003 року випуску. Так? Щодо іншого Нісана, там чітко зазначено, що мій клієнт говорить, що він не має ніякого відношення. Шановний суд, тобто матеріали суперечать відомостям щодо зазначених підозрюваних і тим обвинувальним висновкам, які, так, ми не можемо їх називати обвинувальними, але з точки зору притягнення до відповідальності, вони містять в собі сутність обвинувачення. Підозра. Нема ще ж обвинувачення. Я говорю вам, шановний суд. Підозра – це обґрунтоване припущення. І шановний суд, але воно має бути обґрунтовано документами, правда ж? Воно ж не може бути припущенням з голови прокурора або слідчого. Воно має бути документально підтверджено. І якщо ми говоримо, шановний суд, про чинне законодавство, то саме на суд покладається обов'язок, на слідчого суддю і потім в апеляційній інстанції так само перевірити, в чому, на чому ґрунтується підозра. Більш того, підозра не може ґрунтуватись на доказах, які отримані незаконно, або на припущеннях. Це конкретно зазначено в нормах статті 17 кримінально-процесуального законодавства. Більш того, шановний суд, наразі має працювати щодо мого клієнта і стаття 62 Конституції України. Тобто всі припущення, які нічим не підтверджуються, мають трактуватися на його користь, а не на користь прокурора або будь-якого правоохоронного органу. Дуже шкода, шановний суд, що судді доходять такого висновку, що наразі ми не будемо досліджувати докази і цього достатньо, тому що так принесли прокурори. Ні. Законодавство говорить зовсім про інше. Я в письмових поясненнях записала норми як нашого законодавства, так і рішення Європейського суду, які говорять про те, що підозра, коли людину починають, верніше, коли щодо людини починають проводити кримінальне правопорушення, має бути складена законно у чіткій відповідності до закону. Я вам щойно пояснила, що навіть у нас наразі по матеріалам цього кримінального цього клопотання, і більш того, я вже ознайомилася з матеріалами кримінального провадження відносно мого клієнта, і мені надали всі матеріали. Не міститься доказу про те, що Нісан 2003 року набув статусу гуманітарної допомоги, тобто відсутній склад статті 201 з позначкою 2. Про що ми тоді говоримо, шановний суд? Далі що? Ми в суді забезпечили доказів про те, що мій клієнт витратив на цю машину витратами більше 220 тисяч гривень. Ми це підтвердили документально і пояснили судово. Йому повернули із тих витрат 207. Тоді як може накладатися санкція цієї статті 201 з метою отримання прибутку? В нас збитки. Ми ж не про санкцію говоримо. Ми зараз отримання прибутку – це відноситься до об'єктивної сторони складу злочину, а не до санкцій. Ми зараз говоримо про склад кримінального правопорушення, який є обов'язковим під час обслуговування підозри. Ми ж про склад і говоримо. Склад складається з об'єктивної, суб'єктивної сторони. Так. Ну, так, а наявність розмір шкоди це чи відноситься до об'єктивної сторони. І це обов'язковий елемент. Обов'язковий, ніхто ж не сказав. Ми довели, що він відсутній.
А ви ж сказали про санкцію, тому ми вас не поправляємо. Так не оговорюйтесь, будь ласка. Я вибачаю, моя оговорка не коштує свободи моєму клієнту і не коштує певних проблем для прокурорів. А їхні написання в підозрах коштують моєму клієнту репутації, моральних страждань і все таке інше. І не лише для нього. Тому що, шановний суд, виходячи з того, що просто припущення, які вони вчинили у підозрі, які абсолютно не входять, не підтверджуються, а спростовуються навіть тими доказами, які надали, не можуть бути доказом обґрунтованості підозри. Саме тому слідчий суддя не вивчав матеріали клопотання додатка. Менше оцінку, колега. Ну це питання до моєї мами, я не можу це виключити, шановний. Я не можу, мама, нам тут не працювати. Будь ласка, ми вас своїм слухаємо, поважаємо. Мені говорити трохи тихіше. Я не можу зрозуміти, що саме мені треба. З облаками будете до нами кидатися, ми ж тільки слухаємо. Шановний суддя, ніколи так не думала, від того навпаки. Я навпаки з увагою і з надією на те, що ваша колегія розгляне і розбереться, і відсуне ті недоліки, які існують наразі. Більш того, шановний суд, я би також хотіла звернути вашу увагу, якщо ви дозволите, і ви зараз будете вивчати ті матеріали. Там залучено експертизу ринкової вартості, шановний суд, товарів. Але застосування методики розрахунку було до звичайних товарів. Гуманітарна допомога – це не звичайні товари. Крім цього, шановний суд, у нас наразі немає методики визначення вартості гуманітарних товарів. Більш того, у нас наразі лише є методика, як визначається шкода, яка задіяна внаслідок військової агресії РФ, яку цю методику розробили наприкінці літа, тобто і Європа розробляла. Більш того, я би хотіла сказати, що із єдиних документів, які наразі існують у нас нормативних, це є методичні рекомендації з бухгалтерського обліку до суб'єктів державного реєстру, затверджених Мінфіном в 2015 році, щодо визначення вартості гуманітарної допомоги. Також, шановний суд, виходячи з цих документів, ціною визначається справедлива вартість з урахуванням витрат. Тобто в даному випадку, шановний суд, виходячи із розміру встановлення вартості гуманітарної допомоги, необхідно враховувати всі витрати, які людина понесла. Ми, шановний суд, надали, що витрат мій клієнт понес 223 чи 222 тисячі, я точно не пам'ятаю, але я думаю, що ви ознайомили з матеріалами, бо я бачила певні відмітки, і я переконана в тому, що суд обіснав. Це більше, ніж те, що написано в підозрі, шановний суд. Що, шановний суд, також я хотіла на що звернути вашу увагу, що жоден з цих документів не говорить про те, що мій клієнт мав на меті продавати транспортний засіб. Більш того, що він мав на меті отримати прибуток. А шановний суд, підозра починається з того, що мій клієнт, начебто з іншим волонтером, домовилися з метою отримання прибутку реалізовувати транспортні засоби. Мій клієнт один єдиний раз, як особа, яка захищає суверенітет нашої держави, звернувся за допомогою так само, як звернувся той Кучеряшко. Він абсолютно в таких самих рівних умовах, як і той, кого зараз захищають правоохоронці. І він просив так само надати йому для виконання військових обов'язків, тому що він військовий капелан. І він перебуває в зоні бойових активних дій. Йому було потрібно конче певний транспортний засіб з певними умовами, які не були забезпечені. Але на це були витрачені кошти певні, які просив мій клієнт повернути. І саме та людина визначила такий метод повернення, що не потрібно мені переганяти транспортний засіб з Києва до Львова, там де ти будеш витрачати декілька днів, а мій клієнт той час має бути в Херсонському напрямку і виконувати там свої обов'язки, тому що там було дуже гаряче. Починаючи з самого початку, там, і на сьогодні дуже гаряче. Також, шановний суд, він кожен день мав, для нього був цінним, і витрачати просто на дорогу декілька днів, це було для нього максимально сприятливі умови для повернення своїх витрат. Це такий засіб був вибраний іншою особою. Ми лише підкорилися певним умовам, які нас було поставлено.
жодних інших доказів, або будь-яких навіть тих доказів, про те, що мій клієнт займається перевезенням транспортних засобів, відсутні. Однак достатньо доказів того, що мій клієнт несе свою службу, починаючи з 14-го року. Він є авторитетною людиною, і його світопогляди, його відношення, воно апріорі суперечить тому, що написано в підозрі. Його навіть в голові, коли він отримав таку підозру, не вміщалося, як можна написати і сформувати такі процесуальні документи що відносно щодо нього. Тому наразі, шановний суд, я дуже вас прошу звернути увагу, що наразі відсутня обґрунтована підозра. Я вам пояснила, що немає складу злочину. Це перше. Друге, шановний суд, що із доказів можна говорити про наявне, що про підтвердження статті 177 як ризик? Жодного доказу там немає, крім того, що сторона звинувачення говорить про важкість самої статті, про тяжкість цього злочину. Але ж ми знаємо практику Європейського суду, яка забороняє застосовувати до особи запобіжний захід, до речі, найважчий, який можливо застосувати, лише виходячи з того, що є підозра у тяжкому злочині. У нас обов'язково в даному випадку має бути застосована стаття 62 Конституції. Так само, шановний суд, сама ж ця стаття 177 з поєднанням з 94 забороняють застосовувати взагалі будь-який захід, якщо відсутні ризики. Навіть при обґрунтованості підозри. Але в нас її немає. Відсутність цих двох критерій доказ в доказах, не просто в написанні. Сам по собі процесуальний документ повідомлення про підозру не може бути обґрунтованим, тому що в обов'язковому порядку він має бути обґрунтований доказами, а доказів немає. Само по собі клопотання про запобіжний захід так само не може бути обґрунтованим, тому що воно має ґрунтуватись на доказах. Шановний суд, мого клієнта обшукали 9 чи 8 вересня. Надали йому ухвалу. Він бачив цю статтю, він зрозумів тяжкість, він поконсультувався з адвокатами. Під час самого обшуку він абсолютно сприяв правоохоронцям і виконував безперечно, що йому пропонували. Самостійно виконував, шановний суд. Більш того, після тих обшуків він декілька разів прибував до слідчого разом зі своїми адвокатами. Максимально ми йшли на контакти, ми навіть не те, що йшли, ми вимагали. Ми зверталися до слідчого, будь ласка, допитуйте нас, будь ласка, збирайте докази, будь ласка, перевірте все. Потім ми неодноразово зверталися до суду, коли вже отримали клопотання, тому що ми клопотання отримали 19 вересня, а розглядали його 21-го, шановний суд. Мій клієнт хоча б на хвилину вчинив будь-які дії, які могли б надати підставу для підтвердження його неналежної поведінки, жодного разу ні. Шановний суд, якщо ми говоримо про припущення, то тоді фактично у того слідчого або того прокурора є руки, він може побити інших людей. Ви що думаєте? А що ви можете з приводу акту приймання передачі благодійної гуманітарної допомоги та показань всіх, хто суперечує військовослужбовців військової частини? Шановний суд, ви можете назвати номер сторінки, щоб я зараз вам говорила? Протоколи допиту свідків. Доходи, як ніби до вас, на секунду. Можна я до вас підійду на секундочку глянути, про що ви саме говорите? Аж справа тут на 17.20, 21, 22, протоколи допиту, свідків, то ще є. Шановний суд, дивіться, оці протоколи допиту. Ми в суді спеціально звернулися для того, щоб суд мав змогу переконатися в тих поясненнях свідків. Зрозуміло, що на досудовому, зазвичай у практиці, як працює наша система судова, сприймаються протоколи, не говорячи про безпосередність. Але це початкова стадія, яка тільки підозра оголошена, то там що сприймається, погоджуюсь. Але, шановний суд, подивіться, будь ласка, як вони написані. В деяких протоколах навіть немає підписі за кримінальну відповідальність цього свідка. Далі, шановний суд. У нас тут є матеріали. 23 сторінка, дозволите мені? Будь ласка, зверніть своє місце. Ну, от, наприклад, відкрийте, шановний суд, сторінку 23. Я не знаю, яка ситуація. Якщо дозволити, я... Ну,
Більш того, шановний суд, ці і перші, і другі пояснення, вони написані таким чином, що я вважала, я наголошую, що моя для цього є певні обґрунтування, що це тут написано формування слідчого. Якщо ви задати цьому свідку правильні питання, що саме казав мій клієнт, якщо, шановний суд, ви уважно почитаєте, сам Кучеренко говорив, що це витрати 5100 євро, 5200 гривень, 210 гривень, це витрати на автомобіль. Він звернувся тоді на поліцію, і тільки тоді почув, що це було дійсно незаконно, що його прямо в протоколі відображено його. Він, чому він тоді звернувся, цей Кучеренко, в поліцію, щоб з'ясувати, законно це чи незаконно, так, проведення такої закупівлі. Йому там відповіли, що це незаконно, і після цього почалось кримінальне провадження. Шановний суд, він говорив про витрати. Всі, в НСРД, в переписках сказано, що це витрати на ремонт і таке інше. Він не говорив, а вартість в цих протоколах, де, до речі, немає його підпису про відповідальність, викладав слідчий. І тому я наполягала, шановний суд, щоб і слідчого допитати в судовому засіданні, і цього свідка, тому що від того більше немає ніякого відношення мого клієнта, по суті, все інше говорить про протилежність. Так, він говорить, що він говорив з моїм клієнтом, що мій клієнт йому передавав одну машину. А далі там, шановний суд, є докази про те, що мій клієнт не має ніякого відношення до іншої машини, яка знаходилася в іншому місці, і там рік випуску 2002. Чому моєму клієнту вміняють той транспортний засіб, який ніякого відношення до нього немає? А за цей транспортний засіб мій клієнт поніс більше витрат, ніж йому принесли для відшкодування. Де, шановний суд, якщо ми говоримо про підозру? Чим підтверджується наявність повідомлення, оголошення? Ну, дозвольте, я продовжу. Де є доказ про оголошення, про продаж цієї транспортної засоби? Нема такого доказу. Нема ні в клопотанні, нема в матеріалах справи. Хто взагалі сказав, що ми продавали? Ми, шановний суд, ми нічого не продавали. Нам повертали витрати на транспортний засіб, який нам не забезпечили. І нам їх повернули менше, ніж ми витратили. І ми це довели в судовому засіданні. І про це наголосили прокурору. І про це повідомили слідчому. Все у вас? Якщо, шановний суд, буде вивчати матеріали, я коротенько потім зверну увагу на те, що... Ну, ви зрозумієте, що на суд апеляційної інстанції не проводить судове слідство на цій стадії, тому що одночасне проведення і досудового розслідування, і судового слідства, воно фактично бути не може. Ми тільки перевіряємо те, що є рішення, яке виніс суд першої інстанції за тими наявними матеріалами, які матеріали провадження суд були представлені. І тільки заслуховуємо пояснення сторін. Судове слідство на стадії апеляційного розгляду і під час досудового розслідування не проводиться. Тобто підозра не визначається обґрунтованою, ми визначаємо тільки доказ. Документи, які містяться в матеріалах провадження, і розслуховуємо ваші пояснення сторони захисту, сторони обвинувачення. Шановний суд, цей акт, на який ви мені сказали, звернути увагу, да, про передачу майна, він не стосується тої машини, про яку ми говоримо. Ніякого відношення він до мого клієнта не має. Це Nissan 2002 року випуску. І там є докази про те, що мій клієнт говорить, що це не моя історія, це не моя машина, це, я ніякого відношення до цього не маю. Це зовсім інший транспортний засіб, який ми ніколи не бачили в очі, до якого ми не мали ніколи ніяких відношень, ніколи нікому ми його не передавали. Так само це стосується, шановний суд, і оцієї декларації. Ця декларація, шановний суд, будь ласка, зверніть увагу, 38 сторінка.
декларація клопотання, додатки до клопотання. Це оця декларація говорить про те, що транспортний засіб 2002 року набув статусу спеціального статусу гуманітарної допомоги. Однак доказу того, що транспортний засіб 2003 року, який мав відношення до мого клієнта, не підтверджується не цим клопотанням, не матеріалами, тому що немає такого документу, шановний суд. Тоді про яку обґрунтованість ми говоримо? Це не просто товар, це не просто транспортний, це має спеціальний статус, так само, як ви не просто людина, ви спеціальний суб'єкт, ви суддя. І аналогічно, шановний суд, в кожному кримінальному правопорушенні, кожний предмет, тому воно й відрізняється, шановний суд, саме. Але в даному випадку не суд слідчий не отримав, ніхто не отримав, ні я, як захисник, не отримала, бо в них немає таких матеріалів. А якщо немає таких матеріалів, то тоді не може бути склад кримінального правопорушення за 201 статтею з позначкою 2. Ця машина, шановний суд, у нас ніякого відношення немає. Я зараз, поки ви будете слухати пояснення. Ніякого відношення машина не має. Зараз я знайду, поки буде висловлюватись прокурор, десь на якійсь сторінці міститься інформація про те, що ніякого відношення машини до нас немає. Долучена, до речі, саме прокурором слідчим. Зрозуміло. Так, ви пояснення тут можна долучити до матеріалу справження? Будь ласка. Ігор Томилянович, будь ласка, що ви бажаєте пояснити до тих пояснень, які надав ваш захисник? Так, ваша честь, шановний суд, я не юрист, я просто своїми словами скажу, що я звернувся до волонтера для того, щоб придбати свій транспортний засіб, для того, щоб використовувати його на фронті. Я постійно перебував на фронті 25 лютого, 24 лютого, 25. Це раз. Два. Коли мені волонтер надав цю машину, він сказав, що я мав покрити йому витрати 5100 євро і 5210 гривень. Це до того? Так, до його ще, як перед тим, як цю машину навіть я бачив. Значить, це розмова була у травні місяці. З 26 травня по 1 червня є документи у мене, я відправляю з фронту цій людині Назарю Островському всі фінанси, які він сказав за цю машину. На картковий рахунок. Ну, докази виписки є. І дублюються нашими переписками з Назарієм у WhatsApp, стрілочками, де яку я цифру можу платити. Всі кошти, які він мені сказав, я не виплатив. Значить, 10 червня я зміг з фронту вирватися у Львов для того, щоб білет є все, для того, щоб подивитися цю машину і забрати її. Я забрав її за СТО, і мене запевнили, що вона нормально працює, працює. Я на неї добрався до Києва і відчув, що з нею щось не так. Я звернувся тут в Києві в СТО для того, щоб її перевірити. Коли її перевірили, виявляється, що вона була повністю зруйнована, відірваний задній міст від рами. Це я в Голосіївському суду все показував. Оці фотографії. Ми долучили. Так, да, там має бути. Значить, коли це я все побачив, 10 червня, близько 12.00, я зателефонував Назарі Островському, цьому волонтеру, і говорю, як так може бути, я тобі віддав всі кошти для того, щоб цю машину я міг використовувати на фронті, навіть на порівній дорогі на неї не можна їхати. В ході цієї розмови він сказав, що він поверне мені кошти, але я маю йому повернути цю машину назад. Єдине, що попросив, в разі не з того, щоб я відремонтував цю машину і, ну, як її віддасть у Львов. Я залишив її на СТО, поїхав в Миколаївську область на фронт і десь, це було десь 14 червня вже був на СТО, і десь через декілька днів, дня 4, він мені зателефонував Назарій Островський і говорить, що Ігор, не їдь. Я придумав інший спосіб, щоб ти не виривався, не їхав аж у Львові назад, не витрачав дві доби на дорогу. Це все в телефонах є, можна просто переслухати. У мене є друзі, знайомі, я їх не шукав, він мені їх запропонував. Каже, в мене є знайомі військові, вони заберуть тебе машину і віддадуть тобі кошти, які я маю тобі повернути. Ну, така була розмова. І коли я повернувся з фронту, це було... десь 21, здається. Червня, 20, так? В той же день я тільки забрав за СТО машину, зразу зустрівся з цим Кучерєшком, який фігурує, що він є військовий. Я їм пояснив, що хлопці, машина в такому стані, нас це задовольняє, ми вам повернемо кошти,
От, я в матеріалах справи, до речі, є. Коли говорили про кошти, я йому теж скину скрін моїх перемовин з Назарієм, щоб не було голослову. От, ось цей скрін, як він матеріал, у цьому кучеряшку скидую, кажу, дивись, ось Назарій мені пише, що по Нісану закрито 5100 євро, 5210 гривень. Це типа за 100, він ніби по ту машину оглянув. Ну, зовсім повно. Ну, таке. Він, ця людина це все знала, не знаю, навіщо вона свідчення неправдиві давала. Вона знала, що я поніс ці витрати. І вони сказали, що компенсують мені. Але навіть я вирішив їм, я витратив на неї 21 тисячу, 20 тисяч 950 гривень. А вони заплатили 207. Я зробив таку уступку, не бачу, що людина, ну, людина, ну якби, теж в військовій формі, от, хоч від Назарія мав би мені повернути все, але я, ну, такий жест доброї волі зробив. Ну все, я не знаю, що, ну, якщо якісь питання. І після цього заводиться кримінальна справа, виявляється, ця людина, ви не знаєте, з провокація чи свідомо він робив, чи що він все знав, всі обставини. Але в матеріалах цього нема. Хоча в матеріалах є моя переписка з ним, він знав, що скільки я за цю машину. Це є, це ну, там є матеріал. Не знаю, як це вони пропустили. Тобто він знав, що я витрати не наймав і мені повернули менше. Спосіб повернення коштів визначив волонтер. Я цих людей не шукав, я не знаю. Щоб ви просто, ну, суб'єктивно знали. У мене кожного дня, я військовий капелан, у мене дуже гарячий. Подивіться на мій фейсбук, я хороню в день по декілька людей. Я, в мене не було часу цим аналізувати, там. Мені навпаки сказали, що так швидше. Я взяв швидше, ну, зробив це все, тому що мені треба було потім купити іншу машину для того, щоб виконувати мої зобов'язання на фронті. Ну, я тільки з фронту приїхав, тільки був, два дні, і в мене обшуки вдома. І от ця кримінальна справа. Ну, я дуже так, може, свободно, але я розповів кожен крок, я можу документами, часом, я все, ну, фотографіями, перепискою, банківськими рахунками можу довести. Дякую. Ну, будь ласка, прокурор, ваші пояснення, Сергій Олегович. Шановний суд, заслухали щойно апеляційну скаргу з сторони захисту, що день ухвалювали всі сторони особи. 21.09.2022 року. Вважаю, що вказана скарга не підлягає задоволенню з урахуванням того, що ухвала районного суду є законна. В ній надано оцінку всім ризикам, які наведені в клопотанні прокурора і слідчому. Про те, що особа підозрюваний може впливати на інших свідків, може переховуватися від органу судового розслідування, оскільки він є особою, яка здійснює гуманітарну благодійну допомогу, має право виїжджати за кордон. Про те, що підозра при наявності достатніх доказів прокурор вважає заважав достатніх підстав для повідомлення особи про підозру. Крім того, необхідно врахувати про те, що досудове розслідування фактично тільки розпочати. Здійснюється аналіз всіх здобутих доказів, в тому числі матеріалів негласних слідчих розшукових дій, яким буде надана оцінка. Крім того, ніхто ж не позбавляє сторону захисту надавати докази невинуватості особи, які також будуть враховані під час досудового розслідування. Щодо запобіжного заходу, який ми обговорюємо, вважаю, що запобіжний захід, оскільки особа підозрювана вніс заставу, та на даний час його права фактично ніяким чином не обмежені, окрім виконання обов'язків, передбачених статтею 2 Кримінального кодексу, та обов'язками, покладеними судом при застосуванні відповідного заходу у вигляді застави. Враховуючи те, не вбачають жодних порушень прав підозрюваного, прошу скаргу залишити без задоволення, ухвалу районного суду залишити всі. Я хотіла вам наголосити, що сторінка 75. Звертаю вашу увагу, що сам Назарій говорить,
що машина зараз, просто Ігор не в курсі по тій машині, в ньому своя. Тірано, який ви будете забирати особисто, то вони самі надали документи про те, що ту машину, яку положили, я якось докажу, що це гуманітарна допомога Нісан Тірано 2002 року, це інша машина. І назад про це говорить. І ми, до речі, в наших переписках, які ми долучали, так само говоримо, що вона тут. Більш того, я звертаю вашу увагу на те, що ми не можемо виїжджати за кордон, тому що просто займатися гуманітарною допомогою, це не говорить про те, що чоловіку надається право виїжджати за кордон. І більш того, що нам дав клопотання про продовження строку на один місяць, де сказано про заходи щодо розсекречення. І все, що нам дається. Тобто прокурор навіть не обізнаний з тим, що він говорить, і заплутує, заводить цю помаду. Сатаністи. Ганьба прокурору. Ви можете не вірити, ви можете що угодно робити. Він не участвує в процесі. Його знищується цей дух. Закінчився процес. Закінчився. Прокляття на себе, на своїх дітей. Ви просто ділите. Як поліція. А що на пушку вилиться? Нехай капелани і волонтери збирають гроші для наших військових, для нашої української армії, нехай максимально транспорт їздить на фронт, щоб саме допомагати нашим військовим, вони не підтримують державу. Потрібно допомагати, а не судити тих, хто робить добро. Насправді, цього прокурора ви бачите без хребету. Це стекло, типове стекло, яке не пішло воювати. А ось, влаштовує судилище над достойними людьми, людьми Бога, які несуть добро цей світ. До речі, капелани – це святі люди. Практично кожен день хоронять наших славних воїнів, хлопців, дівчат. Волонтери, замість того, щоб люди займалися Божими справами, на жаль, змушені захищатися в судах. І транспорт рятує життя, і нашим військовим. З приводу абсурдна ситуація, з приводу транспорта. Там фото-відеоматеріали, там стаття написана. Читайте уважно і аналізуйте. Зараз я цього гуманоїда сфоткую. А ти, Тураєвський, я зрадник. Мені це не займається. Все нормально. Навіть приходить інформацію щодо них. Правда так зручно? Ви говорите про уявність. Ні, не про уявність. Подивіться, будь ласка, новини міста Миколаїв. І ви переконаєтесь в тому, що я говорю абсолютно не те, що об'єктивно, а навіть на 10%. Ну подивіться, скільки в нас прокурорів підозрюють. Подивіться, які їх посади. Зараз вам дискусії проводимо. Ну, правильно, тому що на нашу тему взагалі не хочете карту реагувати. У вас є всі докази того, що відсутній склад з нашого боку. Займатися? Ми подали. Ну, слідчому подали. Ну, Сергій, у вас вони були від початку. Ми черешку все знав. Навіщо це розробили? Це ж замовлення. Ви ж телефон наш взяли, ви в телефоні все знайшли. Чому проблема? Слідчі розбереться. Слідчі нічого не зробити. А ви наді що робите? Ну, ви ж процесуальний керівник, так? Чи ні? Є. Ну, чому ви не хочете розібратися? В чому є проблема? Бачите, як ви розбираєте? У нас є два місяці. Два місяці. Ну, по суті, у нас з 13 числа, навіть раніше, 12. Ну, вони фактично сплинули, вже закінчили ці два місяці. Ви не розібрали? На місці від чого? Підозри? Так. А що ви збираєтесь? У нас просто розгляд санкцій був пізніше. Тому і строк так відтермінувалися. А клопотання почало? Ну, а підозри? Ви клопотання? Ну, отримали. Про продовження. Про продовження? Що? Це говорить про те, що ви розібрались? Якщо ви розтримували? Є вас перший прокурор, який сьогодні на нього пішов, минулого разу не зайшов. Дуже шкода, що ви не вкриваєте на інші. Дуже шкода, що ви не вкриваєте на інші.
тільки щось дошує, чи звук. Вони говорять, що в мене може бути. Діда хворий? Так. Прошу, я машинку в польоту. Діда загально. Вони тільки чекають, що... Дуже добре зібрався до себе. Нам застосував те, що не може бути. На чому жодний документ каталучен до покупання? Тут розбереться. Нічого, у вас навіть матеріалу не треба. А якщо ну, немає, тому що я з ним говорила про те, що цей транспортний засіб має стати гуманітарним. Він ж не може сам по собі від самого початку створити роботу. Це просто транспортний засіб. Для того, щоб він став об'єктом цього злочину, мав набути певного статусу. А коли б ви отримали ці докази, ви б подивилися і проаналізували звісно. Якщо ви дійсно чесно це робите, Бог вас благословить. Якщо не чесно, Бог вас покарає. Я вже не чесно. Так, так, знаю. Нас було достатньо спроби, щоб ми зібралися. І усунули не буде. Ви зболотили. Я готова зараз витратити час, вам сказати стоп. Я все розготовую позицію, та, що написано на вашому відомі. Нічого, у вас немає жодного доказу матеріалу. Значить, їх приховують від суда, від нас. Ну, фактично, ми ж знайомі з матеріалом. Я запитала, мені здається, що зараз немає. Більш того, я записувала лише в письмовому вигляді і написала, що такі документи він мені не надав, тому що вони відсутні. А якщо вони відсутні, то як можете? Господи, дякую за те, що ми відповідали до нас. Дякую, що ти... Не знаю, якщо у вас судове розслідування, у вас не встановлені факти, то яка може бути підозра? За суддів, вони зараз вирішують, і дуже просимо, Господи, дай їм мудрості, дай їм чесності, дай їм справедливості, щоб вони дійсно правильно вирішили цю справу. І якщо вони помиляються, ти їм, Господи, підскажи. Якщо вони спеціально щось роблять, спеціально нечестиві щось роблять, то ти їх, Господи, наведи на розум, ти їх покарай, якщо вони цього заслуговують, щоб дійсно справедливість от воспроизводила. Ми просимо і за прокурора, дякуємо, що на цей раз він явився на суд. І дуже просимо, Господи, щоб ти і прокурору дав мудрості правильно зрозуміти цю справу. І якщо він спеціально заплутує чи нечестиво поступає, Господи, ти дай йому покаяння, щоб він покаявся і правильно все далі робив. Якщо він свідомо не хоче покаятись і хоче нечестиво далі поступати, ти, Боже, його покарай. Тому що все абсолютно в твоїх руках, ти над всім стоїш, ти всім керуєш і тим всім управляєш. І ми хочемо, щоб твоя справедливість тут явилась. Щоб твій суд тут явився, Господи, не людський, а твій Божий, Господи. І ми про це просимо во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Я не хочу, чтобы у вас было. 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 Я не хочу, чтоб
Шукаєш нову групу практично? Так, вже. Я вже говорила, що це не можна.
Друзі, давайте подякуємо телеканалу «Прямому» за інформаційну підтримку. Рішенням суду я не задоволена, почну з того, тому що моя мета була довести, що відсутність обґрунтованої підозри. Я в судовому засіданні, мені здається, наголосила факти, які не можуть бути спростовані, тому що судова справа – це документ. Я працювала суто в розрізі судової справи, нічого іншого. Сьогодні ви бачили самі, що я нічого не додавала і пояснила свою позицію, виходячи лише навіть з тих документів, які були надані стороною обвинувачення. Дуже шкода, що суди в нас займають позицію, що на досудовому розслідуванні вони не будуть ретельно все вивчати і залишається право тоді, коли вже закінчиться досудове, для того, щоб суд потім, по суті, визначав винуватість чи відсутність винуватості особи і інші обставини, які є важливими. Але дуже шкода, що цей період, коли відбувається досудове розслідування, людина знаходиться весь час під кримінальною відповідальністю, відповідно, вона несе певні наслідки, є обмеження, є порушення її звичайних життєвих там, зазвичай, стандартів, принципів і все таке інше. Я вже не говорю про те, що порушується авторитет людини, відповідно, накладається це на психологічний стан людини, членів, друзів, членів родини, ну, звісно, це негативно. Тому я сьогодні намагалася донести до суддів, щоб вони саме сьогодні розібралися і встановили відсутність обґрунтованої підозри. На жаль, цього не відбулося. При цьому вони, можливо, дочули до певних моїх тез і визначили запобіжний захід найменший, який може бути застосований в кримінальному провадженні. Тобто десь якісь мої тези були аргументованими, я вважаю, що вони принесли свій результат, і тому ми сьогодні маємо таке рішення, яким, по суті, підтверджено лише виконання обов'язків. Я вважаю, що це при наявності обґрунтованих підозр цього достатньо. Однак, з точки зору моєї як захисника, що я не вважаю, що наразі тут взагалі є обґрунтована підозра, і тому мій клієнт мав би залишитися без будь-яких запобіжних заходів. Ну і, звісно, якщо ви говорите про справедливість в ідеалі, так, то судове рішення могло б, повинно було б говорити про недоліки роботи правоохоронців, і тоді б правоохоронці почали задумуватися і виконувати свої обов'язки значно краще, і не було б таких негативних ситуацій, як ми маємо наразі. А нагадайте ще раз, яке саме рішення ухвалив суд? Суд сьогодні скасував ухвалу першої інстанції, і на слідчому суді, там, де було визначено запобіжний захід в обшуку тримання під вартою з альтернативою на внесення застави в розмірі 104 тисячі, і застосував того клієнта Плохого Ігоря запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з певними обов'язками, які передбачені статтею 42, це з'являтися до слідчого прокурора і до суду за викликом, а також здати паспорти. Ну і, в принципі, всі обов'язки, які мала би людина виконувати при наявності будь-якого кримінального провадження, якщо це добропорядна людина. По суті, я вважаю, що цей запобіжний захід мінімум порушує права мого клієнта, і тому десь маленька доля справедливості відбулася. Сьогодні мало збільшити обґрунтованих прокурора. Наскільки обґрунтованими чи логічними вони звучали сьогодні під час судового? Для мене вони взагалі ніколи не звучали логічними, тому що я знаю свою справу з самого початку, знаю, що я не вчиняв ніякого злочину. А стосовно рішення суду сьогоднішнього суду, ну це вже певний крок, то я думаю, все ж таки бік правосуддя і справедливості, тому що ну дали найменшу, найслабшу міру запобіжного заходу, тим самим показавши, що прокурор чомусь наводив неправдиві свідчення про те, що я можу якось там опилятися чи не співпрацювати з органами слідства і так далі. Тому це певний позитивний крок в бік моєї повної перемоги і виправдання мене як чесного громадянина і капелана, який трудиться на благо України. Дякую.
дуже вдячний вам, що ви робите цю роботу. Що ви? Давайте. Рівно ставте тризу. Тризу. Отак. О, капелани трошки більше. Хай тризу, це Україна. Пацани з фронту присилають фото з тризу.